Вітаємо в ефірі програма «Овертайм». Традиційно в цій порі – подробиці спортивного життя області. Інна Осипенко-Радомська. За спиною цієї жінки 5 олімпіад, на яких вона здобула таку ж кількість нагород. Її перемоги вже стали надбанням міжнародного олімпійського руху. Поруч – тренер і чоловік Дмитро Радомський. На лівій руці – олімпійські медалі. Про здобуття кожної з них можна розповідати нескінченно довго. Або ж написати пригодницький роман з обов'язковим хеппі-ендом. По всім медалям, а от вже більше, коли ти бонуси, то, в принципі, тільки золото. Інна Осипенко – приклад людини, яка вчасно обрала свій життєвий шлях і не звернула з нього під тиском внутрішніх примх та зовнішніх обставин. Американці, здається, про таких кажуть – людина зробила себе сама. Олімпійська героїня почала створювати свою особистість, щойно перетнувши кордон раннього дитинства. У рідному селі Новорайськ, що на Херсонщині, були природні та матеріальні умови для занять водними видами спорту. Поруч Дніпро та байдарки, а попереду – цілий світ. Спочатку це було увлеченням, і мені подобалось, коли я була маленька, виходити на воду, як от зараз ребята на воді, проводити час на воді, тренувальний процес, але, мабуть, якась частичка характеру і азарту проявилась, і потім по житті включилась не тільки отримати удовольствие, да, кайфувати, віддихати, але і вже працювати і досягати, як ставити якісь задачі, досягати результатів. И, наверное, первые мои задачи появились, когда мне было 13 лет, и я ушла учиться в спортивную школу-интернат в Киев. И когда туда я уже поступила, там, когда ты остался один-один, без родителей, тогда уже появились конкретные задачи, зачем ты это делаешь и для чего ты это делаешь. Ну, и, наверное, вот уже мысли о результате, достижении высоких результатов. Честно сказать, вот достижение олимпийской медали для меня это казалось невыполнимым, да, потому что когда наблюдали за олимпийцами, за чемпионами, казалось, это вообще, это как вот какие-то вот в спорте боги, да, это настолько высокая точка Олимпа, что туда добраться будет нереально. Мрії збуваються, якщо по-справжньому прагнеш їх досягти. Твердження, можливо, спірне, але героїня нашої розповіді впевнена, так і є. На зламі тисячоліть уродженка Херсонщини у складі збірної їде на свою першу олімпіаду у Сідней. Там зустрічає своє 18-річчя. Емоції, до сих пор зараз спомінаю, навіть мурашки по кожі пішли, це було невероятно, даже сейчас непередаваемо, даже сейчас оно содрогается все внутри, потому что это такое вот событие огромнейшее, вот ты на Олимпиаде, ты в этой атмосфере, когда в этой олимпийской деревне находится много олимпийских чемпионов разных видов спорта, когда находятся в одном месте сильнейшие люди мира, планеты, и это незабываемо, это вот такая атмосфера сама, да, она непередаваема, но она плюс еще очень волнительна. И для меня эта первая Олимпиада была таким большим опытом, получила запас, багаж, который понесла уже дальше с собой и смогла себя уже на следующих Олимпиадах реализовывать. Наступні літні ігри в Афінах були вже роботою, туди Інна потрапила у складі четвірки. Виступала в одній зв'язці з досвідченими спортсменками. Сама ж була наймолодшим членом веслувального екіпажу. Був пріоритет командної лодки, збиралася четвірка, де ми проходили відбір. У нас було, в принципі, достатньо багато дівчинок, які претендували на 4 місця в четвірці. І ми проходили підготовку, конкуренцію, відбори. І вже в 2003 році сформувалася четвірка, яка в дальнейшем боролась за ліцензію. Ми взяли ліцензію і в 2004 вже представляли країну в командній лодці.
конечно, рассчитывали все на результат, потому что в составе четверки я была самая молодая спортсменка. Три мои напарницы, Анна Балабанова, Татьяна Семыкина и Елена Череватова, это были уже возрастные спортсменки с большим опытом, которые прошли Олимпиаду 1996 года Атланту. Вот, и поэтому с этим опытом, багажом, наверное, с моими силами, как молодой спортсменки, мы реализовали медаль, бронзу. Но для нас, честно, тогда, когда вот я лично стояла на пьедестале, для нас это, для всех, это була победа. Кожному життя дарує можливість спіймати вдачу за хвіст та зійти на Олімп. Так чи не так, але те, що із долею можна бути на ти, спортсменка довела через 4 роки у Пекіні. Перед цим вийшла заміж і народила дочку. На сімейній раді погодила рішення про продовження спортивної кар'єри. В Китаї виступила індивідуально на дистанції 500 метрів. Ставши на дистанцию уже в финале, когда прошла все отборы, я сдала себе задачу, что работаю как вот в последний раз в жизни. Вот до конца, вот от старта и до финиша. И когда шла уже по дистанции, работаешь, тяжело посмотреть в сторону, потому что когда ты на таких скоростях идешь, это, наверное, как Формула-1, да, у тебя есть свой коридор, и ты уже ничего не видишь, и когда ты чуть-чуть оборачиваешься, это тебя сразу сносит, ну, просто сносит с дистанции. И поэтому шла вперед, и последние 100 метров у нас были обозначены красными буйками. И вот когда я прошла в зону этих красных буйков, я дала себе, ну все, это вот последняя моя сотка, вот надо вот все, вот умереть и выложиться. И я доработала до конца, и когда финишировала, сначала долго был черный экран, был фотофиниш, судьи рассматривали, растягивали наш финиш. И когда высветилось, что Украина первая, я не поверила, я думала, что перенагрузка, эмоции, какое-то состояние мне показалось. Я отвернулась, потом повернула голову, посмотрела еще раз, и ничего не поменялось, но я все равно не поверила. Після золотого виступу у Пекіні Інна Осипенко-Радомська не зупиняється. На наступній Олімпіаді у Лондоні прагне поборотися за нагороди відразу на двох дистанціях – 200 і 500 метрів. Як результат, у колекції нагород з'являються дві срібні олімпійські медалі та почесне звання олімпійського кавалера. У нас вообще в олимпийской программе никогда не было 200 метров. У женщин было только 500 метров. Это одиночка, двойка и четверка. А ну, на Лондонской олимпиаде нам ввели дополнительную дисциплину для женщин. Это 200 метров. Вот. И поэтому мне стало в два раза интереснее, потому что на чемпионатах Украины и, ну, на мировых стартах я себя пробовала на спринте на 200 метров, у меня неплохо получалось, да, у меня есть много медалей из чемпионатов Европы и из чемпионатов мира, и поэтому для меня стало как в азарте, в интересе побороться в Лондоне не просто за медаль, а побороться именно за две медали. Я не ставила перед собой цели, какого качества, да, я хочу там бронзу, серебро или золото. У меня было неважно, какое качество, ну, главное, чтобы их было две. У 30 років Інна Осипенко, здобувши усіх можливих висот, взялася за тренерську діяльність. Працювала з жіночою четвіркою, яка на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро посяде четверте місце. Сама ж на ігри до Бразилії поїде як спортсменка збірної Азербайджану. Здобуде бронзову медаль на дистанції 200 метрів. На тот момент була дуже складна в країні ситуація, коли спорт відійшов в сторону і... А как Олимпиаде на самом деле оставалось немного времени. И так как я, в принципе, спортсменка возрастная, то я понимала, что я могу достичь, что я могу еще побороться за медаль, но здесь мне будет нереально. То есть как бы за поездку, ну, она не, ты просто будешь участницей, ты будешь просто в истории, но она не накормит ни тебя, ни твою семью. Это поэтому, не маршрут. Вот, и поэтому пришлось, поступило предложение, и мне тяжело было от него отказаться, потому что были, ну, хороший контракт, хорошие условия.
Після Олімпіади спортсменка не стала продовжувати контракт, повернулася до України, живе у Вінниці. Майбутнє дивиться з оптимізмом, стверджує, підросла гідна зміна, перемоги представників якої ще попереду. Я думаю, що дівчатки, які були на Олімпіаді, у них вони молоді всі, да? Вони, їм всім по 20 років, і у них ще великий запас впереді, у них тільки начало, і ці дівчатки не додержують до Токіо. И самое интересное, что в нашей стране есть подрастающее поколение, есть молодежь, молодые девочки, есть молодые мальчики, которые сейчас доказывают, что они достойные, борются за медали, потому что было на этапах Кубка мира завоевано очень медалей. Поэтому пофамильно всех не назову, но команда на Токио собирается именно достойная. И в женской гребле, и в мужской байдарке, и в каное. И я думаю, что если будет все хорошо, будет правильно разложена подготовка, финансирование, то есть все сложится поэтапно правильно, да, то, что все части будут составляющие вместе, то я думаю, что мы поборемся не за одну медаль. Нині Інна Осипенко-Радомська готується здавати екзамен на друге материнство. Попри це не полишає спортивних амбіцій. Планує виступити на Олімпіаді в Токіо, як у найкращі часи, під українським прапором. Вірить, у великому спорті сказала не все, чим спонукає вірити в себе інших. В спорті, знаєте, як вам сказати, без віри нікуди. Ти завжди повинен настраиваться на лучший результат. Да, понятно, что ты где-то на подсознании понимаешь, что все так настраиваются и все хотят, но это все тренируются, все хотят это первое место. Ну, медали всего три. Как ни крути, их всего три. Но я в ней не сомневаюсь, могу вам так сказать. И я думаю, что я больше чем уверен, что и в Токио получится. Про нові події на спортивних аренах області у наступних випусках нашої програми. А відтак до зустрічі і хай щастить!